Ми підійшли до якогось бар'єру і мусили йти далі. А далі був вогонь. Мусили увійти, як герої Едди, до середини кола у світ гартованих, сильних і дзвінких, де царює Одін, войовничий бог богів. Перечуття казало, що прийде хтось і викреше силу, аби нас запалити, і що ми мусимо збагнути ще одну найтвердішу мудрість – азбуку гарту. А ви, холодні, з дерев'яним чолом, не радійте. Ви все подарували б йому, аби він дозволив намалювати на сумлінні одну єдину пляму. Бо найдорожчий спадок ви добре знали. Це ті, що відходять чистими і лишають чисту дорогу по собі. Ти відійшов. Ти відійшов у білих одежах, як Святослав. Михайло Горинь. Це був 1949 рік. Михайло Сорока відбув свій другий термін ув'язнення. Я не знаю, яким способом йому вдалося вирватися в короткочасну відпустку до Львова. Це, очевидно, тільки його велика симпатична натура могла подолати опір таких кровожерливих чекістів, які були в той час на далекій півночі, в Сибіру, в Оркуті, що його відпустили до Львова. Михайло розповідав мені, як він ступав перший раз вулицями Львова, як він підходив до хати, де жив професор Зарицький, як несміливо він постукав до дверей і відчинив двері сам професор. Відразу пізнав його. Заходь, Михайле. Дуже швидко командування української повстанської армії дізналося, що один із керівників ОУН, Михайло Сорока, знаходиться у Львові, і вирішили з ним зустрітися. З ним зустрівся заступник командуючого УПА за псевдонімом Цвочок. Отут, на Кайзервальді, де зараз знаходиться наш сканс, музей під відкритим небом, як розповідав Михайло, 30 стрільців УПА утворили коло з кулеметами на поляні лісу, а Михайло із Цвочком опинилися всередині і провели розмову. Цвочок запропонував від імені командування повернутися Михайлові знову на старе місце проживання і там попробувати зібрати геть всі матеріали про концтабори Півночі і Сибіру і представити їх для того, аби з ним познайомилася Організація Об'єднаних Націй. Михайло добровільно відправляється на північ. Йому вдалося встановити місце перебування 800 таборів із прізвищами начальника, начальника режиму і тих всіх, які там правили у таборі. Всі ці матеріали були зібрані і передані на волю. І попали вони в Організацію Об'єднаних Націй. Пані Рузвельтова доповідала про це на сесії Організації Об'єднаних Націй. Тоді там був представник від Радянського Союзу Вишинський. І коли йому сказали, що знаходиться на півночі 800 концтаборів, він сказав, що це неправда, що в нас нема політв'язнів, в нас є військові злочинці. І тоді відкрилася карта, і на карті було 800 лампочок, і прізвище кожного керівника концтабору. Після тої доповіді почалися пошуки тих людей, хто це все зробив. І в 1952 році Михайло Сорока був заарештований і засуджений до розстрілу. У 1953 році нас група політв'язнів везли на суд. Нас було по справі 18.
Один з них під час допитів загинув, Крилинський. Та був година 12 ночі. Михайло Свінціцький. Суд, і нам приговор зачитували. Так, першого зачитували Михайло Сорока. Так, такий-то, за то. Вище міри розстріл. Такий, знаєте, звук пішов, як ехо, якби то в лісі було. Розстріл, так чути було. І небіжчик Михайло тихо сміхнувся, так, правда, побелів. Другому Петрощук, вище міри на наказання розстріл, а він ухляп, як мішок. Кара смертників. Двоє. Українець Михайло Сорока і кубанський козак, росіянин Соколов. Соколов хвилюється, переживає. Михайло Сорока старається перевести трагедію у спокійне русло. Він йому розповідає про те, як вони будуть жити на тому світі. Що це нічого страшного, вони просто прийдуть в інший світ, де нема концтаборів, нема НКВДистів, а вони садитимуть сад, будуть вирощувати квіти, і буде все прекрасно. А сам готувався. Він не хотів вмирати рабом, він не хотів вмирати розгубленим, він хотів вмирати людиною, яка є в бою. Він хотів дати їм останній бій. І кожен стук у двері, поворот ключа, це був сигнал до готовності. Одного разу вивели Соколова, і Соколов більше не вернувся. Повертаючись із лазні, він побачив парикмахера, а йшли чутки про те, що він це робить, і сказав, це ти собакою розстріляв. І по обличчі пізнав, що він не помилився. Чекав свого часу. І от одного дня приходять і кажуть, Сорока зречан. Сороку взяв у руки фігуру ферзя і сказав, а я таке цьому катові зажену ферзя в обличчя або в око. І коли він вийшов на коридор, на коридорі побачив стіл, за столом стояли люди якісь, і ось читають вони рішення Верховної Ради. Верховна Рада постановила, велика витримка, і Михайло думає, вже кидатися чи ні? Ніби чекаю. Постановила замінити смертний вирок на 25 років ув'язнення. В останньому свідоцтві про своє життя Михайло Сорока писав, 30 листопада смерть замінили 25 роками. В березні 1954 року виїхав до Кірова, де був 2 місяці. Після того через Свердловськ, Петропавловськ завезли до Джесказгану, селище Кенгір. Там посадили в тюрму. Лагери в тому районі мали вигляд тюремної системи. Весь лагер обнесений 5-кілометровим муром. Всередині лагеру бараки, що закривалися на ніч, також були перегороджені муром. Невиносимі умови, сваволя, терор, безпричинні розстріли, чудо тюрми без доступу воздуху спричинились до того, що 16 травня під кулеметним вогнем розбили тюрму і розвалили стіни між поодинокими бараками та окремими зонами. Так я опинився в зоні серед людей. У перші дні організувалася своя самоуправа. Всю адміністрацію лагера вигнали за зону. 26 червня о 4-й годині ранку вірвалися танки. За ними армія. Змісили, закидали гранатами, посіяли кулеметами. І так, як пізніше сміялись чекісти, КПРС задовольнила просьби в'язнів. Ми, ваші брати, батьки, матері, сестри, невинно закуті. Невже ви будете вбивати своїх рідних? Зверталась до солдатів через гучномовець Оксана, дружина Мирослава Войтовича, автора спогадів про ті події «Повій вітре на Вкраїну». Не облагали. Вбивали. Давили танками, безборонних юнаків, жінок, дівчат.